Доброго дня, шановні колеги. Для тих, хто з нами вперше, я хочу нагадати, що ви зараз знаходитесь на заході Української асоціації маркетингу, і у нас весняний цикл для студентів, в принципі, і викладачів. Ми працюємо вже 28 років. Українська асоціація маркетингу була засновницею, заснували ми її 28 років тому. Людмила Андріївна Мороз, одна з фундаторів нашої асоціації, сьогодні присутня з нами. Дякуємо, Людмила Андріївна, за те, що ви зробили 28 років тому таку активну діяльність. Але Українська асоціація маркетингу, вона об'єднує дійсно маркетологів, рекламістів, дослідників, тобто все, що робимо, звичайно, ми робимо разом з членами і дякуючи тому, що ми всі об'єднуємося. А в першу чергу ми розробляємо правила роботи на ринку, як на ринку маркетингових досліджень, як для ринку менеджмента. У нас розроблені етичні стандарти реклами, ви знаєте, що прийняті стандарт недискриминационной рекламы. Мы сегодня работаем над правилами рекламування нездорової їжі для дітей. Ми працюємо над впровадженням дуальної освіти в Україні. Ми створюємо, Українська асоціація маркетингу створює таку платформу для того, щоб об'єднувалися і обмінювалися знаннями і формувалося ком'юніті професіональних маркетологів. Журнал «Маркетинг в Україні» – це одна з платформ, де ви можете побачити і поговорити навіть, да? Тобто побачити, написати, почитати про практику маркетингу в Україні. Тут практичні статті, які пишуть практики-маркетологи. Наступний номер буде присвячений професії маркетолог, тому що ми прийняли професійний стандарт маркетолог нещодавно. Ми поговоримо про цю цікаву, унікальну, багатогранну професію. Тому там з різних боків різні статті, але вони всі від практиків і професіоналів ринку. Ще раз хочу прорекламувати наші канали комунікації, сайт, Facebook, YouTube. Заходимо. Будь ласка, будьте більш активні, тому що ми працюємо над тим, щоб це було живим таким спілкуванням. Підтримуйте нашу діяльність. Дякую, Ірино. Інтелектуальна монополізація бренду. Що мають знати маркетологи? Що саме я хочу вам розказати? Сьогодні, в принципі, це дуже велика тема. Вона настільки велика, що за одну годинку ми з вами її я не зможу показати і освітити. Тому я обрала такий варіант, що я даю мінімум теорії, максимум прикладів. І на прикладах ми з вами будемо дивитися, як це працює і чому взагалі маркетологам це потрібно, маркетологам і підприємцям. Тому що, на мій погляд, маркетологи, вони втілюють візію власників, як власники бачать свій бізнес, і маркетологи в принципі, це втілюють в життя і показують, як це, що це, як це робиться, тому поїхали. Поки я розкажу про себе, я би вас просила, щоб ви нам написали, яка тематика вас цікавить, чи в якій тематиці ви працюєте, тому що я підготувала для вас дуже багато прикладів, і я буду, в принципі, я воркшопи читаю і проводжу лекції з асоціацією маркетингу вже дуже давно, і мені здається, що треба, і мені подобається орієнтуватися на вас. Тому що якщо вам цікава ваша галузь, то я краще буду орієнтуватися на вас і буду відбирати ті приклади, які я для вас підібрала саме з вашої галузі. Тому попрошу в чаті, напишіть, якщо ви студенти і викладачі, напишіть ту галузь, яка вас цікавить. Що саме вам цікаво, в якій галузі мені краще зосередитись. Про себе. Я за першою освітою я хімік. Я закінчила університет Шевченка, і з 97-го року я працюю як головний експерт, там різні позиції, але в більшості я працювала як головний експерт Укрпатенту, це державна установа інтелектуальної власності, у відділі хімії та медицини. І тому я знаю, що це таке, багато
цьому присвятила, вивчила. Хімію я теж не полишила, і там в мене є і публікації, і ще один університет Фрайбурга, і Суровсівська премія. Тобто, як хімік я себе теж в цьому реалізувала, тому я можу розуміти все, що стосується хімії, і втілювати захист нової продукції, яка виходить на ринок разом з маркетологами. З приводу інтелектуальної власності також в мене є окрема освіта, це Одеський університет, ВІПО Академія, інститут Швейцарія і там ще куча різних курсів. Мої статті теж були опубліковані там і в журналі Асоціації маркетинга, з якою ми з 2001 року співпрацюємо, і от зараз відновили свою співпрацю. Чому 16? Меблі, менеджмент, аспекти зовнішньої торгівлі, логістика. Дуже дякую, що ви відповідаєте. Міжнародний маркетинг. На міжнародному маркетингу ми сьогодні зосередимось, тому що, в принципі, ми ж рухаємось до Європи, а в Європі зовсім інші правила. І я сьогодні буду якраз вам показувати, які прийоми ви маєте тримати в голові, коли ви думаєте про масштабування бізнесу і вихід в Європу, тому що ви проходите митницю, ви проходите, це перше, з чим ви стикаєтесь. І там чекають, до речі, я повернусь сюди. Значить, для чого маркетологам і підприємцям потрібна інтелектуальна власність? Тут я можу згадати, мені дуже подобається цей кейс термос. Я думаю, ми всі з вами користуємось такими термостійкими чашками. Вони доволі популярні з 1908 року, вже дуже давно. І колись це термос, це було слово. І суддя дуже влучно, суддя Андерсон, я постійно хочу його Абрамсом назвати, суддя Андерсон, він настільки виніс влучно рішення, і він звинувачив власників термоса дійсно в тому, що вони самі не проявили, позивач не проявив належної старанності, щоб запобігти тому, щоб слово термос стало описовим або загально вживаним терміном. Що значить не проявив належної старанності? Якщо проаналізувати оцей кейс, то там видно, що насправді маркетологи самі знищили бренд термос. В результаті сам Андерсон в своєму рішенні він позбавив термос всіх торгових марок, всіх реєстрацій, окрім декількох, які стосуються ось таких, таке позначення, тобто не словесних, таке позначення. На сьогодні термос має ось таке позначення. І рішенням суду було зазначено, що тепер їхні конкуренти, з якими вони судилися, китайці, китайці мають право також випускати термос, і це термос більше не є торговою маркою, його з маленькою літерою можуть писати всі. Це сталося, я трошки розкажу вам про цей кейс, щоб ви розуміли, що там відбулося. Взагалі я підготувала вже майже статтю і буду її публікувати, бо мені здається, це такі ази, і така база, яку варто знати. Що не треба робити, як бути обережним. І сьогодні я теж в кінці покажу вам лакшері косметик. Та дієтологи почали використовувати такі прийоми, які дуже схожі з цим термосом. Тобто вони ходять на межі, вони можуть втратити свій лакшері бренд, якщо вони продовжать це робити. Я вам це покажу. І так, про термос. Ви бачите на чорно-білому фото, це Джеймс Дюар, який взагалі вигадав цей термос, така колба була колись. Він зріджував гази, зокрема водень, робив його рідким і твердим. І для цього йому потрібна була стабільна низька температура. Тому він вигадав таку колбу. Я думаю, що ви пам'ятаєте старі термоси, це була така скляна колба і всередині покрита сріблом. Так вона тримала температуру. А от внизу ми бачимо Рейнольд Бургер, його чогось називають Рейнольд Бергер. Але Рейнольд Бергер – це герой манги, я тому його поставила, бо якщо шукаєш в інтернеті термос Рейнольд Бергер, завжди показують героя манги. То
насправді Рейнольд Бюргер, він подивився, він подумав і додав туди металевий корпус, додав туди коркову пробку і зробив з цього продукт, який покорив потім фактично весь світ. Це вигадав німець, а зробив з цього продукт, вигадав англієць, шотландець фактично, а зробив з цього продукт німець. І ось німецька компанія вийшла на американський ринок, і далі вони вирішили, що треба просувати всі колби, всі термодевайси, вони вирішили називати термос. І вони настільки захопились тим, що всі продукти називаються термос, вони раділи, маркетологи писали це в підручниках, що вони не платять за рекламу, тому що самі споживачі рекламують їхні товари, і вони рекламують 5 мільйонів на рік тільки на тому, що вони ввели слово термос в обіг. І таким чином вони продовжували доволі довго, поки в них не з'явилися конкуренти, які вирішили, що вони теж термос. І пішов суд, і суд позбавив їх взагалі всіх торгових марок і сказав, що ви втратили свій бренд. Тому треба бути завжди обережним в тому плані, що ні в якому разі не можна вставляти свої бренди в будь-які наукові публікації, і щоб ці наукові публікації показували, що цей бренд – це певна група товарів. Ви знаєте, таке ставалося з памперсами, з целофаном, з ксероксом. Памперс, ксерокс, вони себе відстояли, вже були на грані, а целофан себе втратив. І аспірин так був. Тобто оця взаємодія, фактично, як ви кажете, права інтелектуальної власності і маркетингу, вони мають бути завжди узгоджені. Також можу від себе сказати, з чим я стикаюсь, чому маркетологи мають враховувати і розуміти інтелектуальну власність. Тому що коли ми запускаємо якийсь продукт, я маю на увазі наші клієнти, ми теж в цьому, як патентний стратег, я в цьому приймаю участь, так само, як і маркетологи, і рекламісти, і топ-менеджери. І ми, виходить, разом думаємо, що нам таке зробити, щоб ми могли спокійно вийти на ринок. Але іноді так буває, що першим з'являється сторінка на сайті, якийсь сайт або Фейсбук, і там вже все розказано, і таким чином маркетологи блокують можливість створення монополії. Ми не можемо зробити ніякої монополії, коли вже інформація розсекречена. Більш за те, цю інформацію хапають конкуренти, і вони діють дуже швидко, особливо китайці. Тому коли ви працюєте і вигадуєте з новим продуктом, вигадуєте ім'я, коли там особливо є якась технологія, у вас мають бути узгоджені дії всієї команди. Чому я кажу про інтелектуальну монополізацію? Монополізація, вона, взагалі, патент – це монополія. З самого початку патенти давали, трошки вам історії скажу, патенти видавали як привілея короля Англії, який запрошував, наприклад, перший патент у 1331 році, він був даний Джону Кемпу, текстильщику, і для того, щоб його затягнути в Англію, щоб там відкрив він своє виробництво. І потім вже з 1400 року Англія започаткувала це право, тобто вона давала монополії певним родинам на те, щоб вони панували в певному секторі ринку. Зараз люди про це забувають, але я б хотіла, щоб після нашого з вами вебінару у вас була думка, коли ви працюєте і розробляєте новий бренд, ви на нього дивилися, що ви створюєте монополію. Це монополія, яка належить вашій компанії, і ви дивитесь таким чином, що от є такий продукт, і я не хочу, щоб з'явився хтось, хто повторить раз, два, три, отаку рису. Тобто я хочу монопольно володіти цим. Зараз сучасні монополії – це франшизи. Франшизи такі, як Макдональдс, наприклад, Ікея. Неявні франшизи – це великі бренди в хімії, фармацевтика, в харчовій промисловості, там та сама Кока-Кола. Ви знаєте, от на чому взагалі тримається франшиза? На чому вони побудовані?
Якщо ви можете, напишіть мені, будь ласка, в чаті, на чому вони тримаються. От я більш конкретно задам питання. Що вам завадить відкрити Макдональдс в Києві без материнської компанії? От ми хочемо з вами відкрити, що саме, що нам не дає це зробити? Довіра користувачів, згодна, передача рецептів, історія бренду, на використання. А, окей. Не дасть право користуватися своїм брендом. Це вже ближче. Суть у тому, що всі франшизи не можна використовувати чужу марку. Да. Всі право власності, всі франшизи, вони базуються на цілому переліку торгових марок, дизайнів, авторського права і патентів. От розглянемо Макдональдс. Я зараз навіть не беру, як виглядають, ви всі знаєте, як виглядають їхні точки продажу. Тому і там зареєстровано все. Там зареєстрований дизайн, там зареєстровані вивіски, оцей їхній клоун, все, абсолютно все, воно зареєстровано якимось чином. Це або торгові марки, або дизайн, або авторське право, або патенти. От на їхній продукції трошки вам покажу фактично, ось тут ви бачите економічний корупційний фактор. Ну, це таке ж. До речі, купа дозволів і тотальна конкуренція. Я можу сказати, що коли відкривається Макдональдс, до нього йдуть там конкуренція не зовсім. Ой. Дивіться, авторське право, ТМ, патент і дизайн. Це те, на чому тримається інтелектуальна власність. Я зараз говорю про промисловість. Я не буду сьогодні вам розказувати про танці, там, концерти і так далі. От авторське право в нашому випадку, те, що має цікавити маркетологів, це картинки в першу чергу. Ось ви бачите, як написана Кока-Кола. Окрім того, що це торгова марка, яку вони Кока-Кола, в них мільйон цих торгових марок. Я якось напишу вам, скільки точно, бо я їх аналізувала, дивилася, як красиво вони граються інтелектуальною власністю. Кожен продукт, який вони придумують, кожну рису, яку вони малюють на етикетці, на кришечці, на бутилочці, оцей стаканчик, вони його повністю реєструють як дизайн, по-перше, як авторське, дублюють як авторське право і обов'язково як торгову марку. Навіть оцей колір, він їм дорогий, вони хочуть монопольно на нього їм володіти. Тобто такий колір належить тільки Кока-Колі. Ви не можете зробити такий собі колір для харчових якихось продуктів і зареєструвати його. Оцей бутерброд, подивіться, це взагалі мені дуже подобається. Бутерброд, тортики, наприклад, київський торт. Ну, не буду вас питати, я просто вам розкажу, бо мені здається, вам буде цікаво. Оцей бутерброд, зелений також, да. Ну, зелений, до речі, пиво наше Оболонь реєструвала собі з певний пантон. Дивіться на цей бутербродик. Цей бутербродик, там вони ж є різні, так для інтелектуальної власності, для експертів, і взагалі як розглядається цей бургер, він розглядається як пристрій, от як машина фактично, тому що пристрій – це елементи і зв'язок між ними. В даному випадку елементи – це хліб, зелень, котлета, хліб, зелень, котлета, хліб. Зв'язок між ними – це соуси. І таким чином ми маємо ось такий бутерброд. Він був запатентований. Тобто Макдональдс для того, щоб коли вони продають свою книгу і права на франшизу, туди входить все. Дизайн приміщення. Я не знаю про запах, у Макдональдса специфічний запах, але я не думаю, що вони його реєстрували. Вот. Оце все є об'єктами інтелектуальної власності. Коли ви купуєте франшизу, у вас все повністю прописано, у вас прописані всі торгові марки, дизайни і авторське право, вам дають ліцензію на те, щоб ви могли використовувати в своєму, в своєму такому кафе-ресторані Макдональдс. Плюс купа правил, безумовно, з якими ви маєте йти.
Тому от тут ви побачили, що таке інтелектуальна власність і як на ній вибудовують на сьогодні сучасні монополії. Хочу вам сказати про такі скриті монополії, як фарма. Вона будується більше на патентах, фармацевтика, косметика. Трошки пізніше я вам покажу, в них є, звичайно, багато упаковок, там всі ліки продаються в якихось упаковках, але основне – це діючі речовини і суміші, способи одержання і так далі. І тут дуже важко для споживача розуміти, і маркетологи до цього мало мають відношення, але хочу вам сказати, що де маркетологи в фармацевтиці грають величезну роль саме от в такому, коли виходить новий продукт. Це те, що я згадувала, не можна лізти вперед з Фейсбуком, з Інстаграмом, там, що там, з будь-якими соцмережами, де ви розкриєте інформацію про склад або про якісь нові властивості. Наприклад, там зараз вийде продукт, який там вилікує СПІД, а ми його ще патент не подали. І коли ми виходимо з патентом, виходить, маркетолог нам знищив цей патент, і фарма має закрити проєкт взагалі. Тому що нема монополії, нема сенсу вкладатися. Ніяка фарма не вкладається, ну це ж великі витрати на виробництво, ніяка фарма не вкладається туди, де в неї немає патенту. Тому тут така штука. Тобто, який висновок можна зробити? Що сучасні монополії, вони базуються на переліку діючих об'єктів інтелектуальної власності. Хочу сказати діючих, прям підкреслити 10 разів, тому що є така ілюзія і в початківців, власників, і іноді в топ-менеджерів, що віддали на реєстрацію торгову марку чи віддали на реєстрацію патент і забули про нього. А патенти на дизайн і патенти – це в Україні саме чомусь є така біда. За них треба платити кожен рік. Якщо ви не платите, воно не працює. Якщо ви, наприклад, зареєстрували тільки в Україні, забули зареєструвати в Європі, і ви туди вийшли, ну, у вас там немає ніяких прав. В Європі, до речі, з'явилися маркетингові компанії, особливо в Румунії, ще є в Італії, трошки в Болгарії, в Болгарії вони називають себе маркетологами, а от в Румунії вони саме називають себе маркетологами. Що вони роблять? Вони чекають українців. І я вам сьогодні покажу, як вони зареєстрували, я знайшла їх, знайшла Фейсбук, я не буду просто освітлювати цю людину, ви захочете самі знайдете. І цей румун позиціонує себе як видатний маркетолог європейської спільноти. Він реєструє дизайни українських якихось товарів, які зібралися вийти в Європу, чекає їх, і коли товари виходять, він їх блокує на митниці, пред'являє, ну, то, що це контрафакт, права належать йому. А якщо ви не подбали самі про свої права, ну, звісно, він буде радий вам їх продати. Тому вам при виході, особливо в Європу, ви маєте бути готові, що тут же ціла інфраструктура працює. І я вам трошки наступним кроком її покажу. Ще була така цікава ситуація з Байером. Ви знаєте, що Байер – це, я думаю, ви всі знаєте Байер, величезнюща компанія. І, здавалося б, це вже такі серйозні монополісти, вони досвідчені, розумні, але вони теж попали в цю... Але вони теж попали в цю пастку, коли Україна стала самостійною. Я якраз в цей період формування інтелектуальної власності в Україні якраз почала теж працювати. І там топ-менеджер Байера аграрного забув заплатити. Він не захотів витрачати гроші на патенти. Він вирішив, що це за така невідомо що я маю на нього платити. І він не заплатив. Байер втратив все. Вони потім просто бігали, просили зробити пошук, їм допомогти, відновили трошки те, що могли відновити, але вони втратили нікосульфурон, а це речовина, взагалі, це як антибіотик, неймовірний пестицид,
з яким вони билися по всьому світу і з японцями. Там дуже цікаво, от щоб ви розуміли, інтелектуальна власність в великих корпораціях – це постійна боротьба, шпіонаж і так далі. От Bayer і Сінгента, вони подали патент на цей нікосульфурон. Різниця була 5 днів. Один вони подали в Японії, другий вони подали в Америці. Слово в слово. Це було от прям копія одного і того самого. Хто з них був перший, ну, хто в кого і як, невідомо. І от вони в кожній країні, потім після того, як вони одержали патент, один в Японії, один в Америці, перший патент, вони пішли по всьому світу вони боролися в судах, хто там буде монополістом. І в Україні Bayer, завдяки тому, що людина не захотіла заплатити, оцей продукт втратили. Тобто це була така для них серйозна трагедія. Тому не забувайте відстежувати свої права. До речі, європейці, вони також, не тільки українці забувають, європейці теж, в них є ілюзія, колись ми працювали з Versace. І в Україні, може, ви пам'ятаєте, не знаю, як зараз, я горілку не п'ю, але була горілка Versus. Вона тоді тільки вийшла. Якщо вона є, напишіть мені, бо я не знаю. А у Versace з'явився тоді бренд Versus, новий. І от я, наприклад, Versace знала, а Versus я не знала їхній саббренд. І вони хотіли заборонити Versus в Україні, бо я ж Versace, я хочу це закрити, це моє. Але вони забули в Україні зареєструвати торгову марку. Тобто ви маєте розуміти, що вся інтелектуальна власність, окрім авторського права, вона локальна. Вона діє тільки там, де ви зареєстрували, де ви подали на реєстрацію. Якщо ви тільки подумали вийти на якийсь інший ринок, у вас з'явилась така ідея, відразу реєструйте, зверніться, по-перше, до патентного повіреного, грамотного, і закрийте цей ринок. Бо якщо ви підете наприклад, в Європу після того, як ви вийшли на виставку спочатку, вас там побачили, зрозуміли, що ви хочете вийти в Європу, такі маркетингові румунські компанії вас вже будуть чекати. Тому заздалегідь, захотіли, відразу вже рухаєтесь. Трошки теорії вам про торгові марки. Згідно з визначенням Всесвітньої організації інтелектуальної власності, торгова марка – це знак, здатний відрізнити товари та послуги одного підприємця від іншого. Перелік торгових марок взагалі не є обмеженим. Тобто це, як ви бачите, я тут перерахувала, це слово, набір слів, літера, цифра, комбінація, малюнок, 3D, звук, запах, упаковка, все що завгодно, 3D. Але не треба, є багато обмежень. Є багато обмежень, з якими ви будете стикатися в подальшому. І ці обмеження, вони будуть вас дійсно гальмувати. Я от спеціально хотіла показати, перед тим, як перейти до обмежень, хотіла вам показати, як робить Кока-Кола. Наскільки вона кожну детальку свою захищає. Ось бачите, в них графічні елементи, ніяких написів, вони беруть тільки картинки. І вони ще картинки закривають авторським правом. Ось подивіться пляшечки. Це якісь цукерки, я якось в Кока-Колі цукерки не бачила, але вони є. Кольори, я вам казала про кольори. Ось комбіновані, це слова і так далі. Слова і графіка. Також, що таке звукові? Оце звуковий ряд подається. Тобто, якщо у вас є, наприклад, що є звуковою торговою маркою? Це дно пляшки, да. Це дно пляшки. Біг Бен, звук Біг Бену – це торгова марка. Харлей, звук мотору Харлея – це торгова марка. Тобто це те, що я вам казала, і те, про що я хочу, щоб ви запам'ятали. Саме головне, що вас відрізняє, ви маєте на це закрити монополію. От Харлей, йому неприємно, щоб інші мотоцикли звучали так, як його. Це мій
звук. Я хочу, щоб це було тільки моє. Це монополія. Якщо це монополія, значить це інтелектуальна власність. Вам же патентний стратег підбере, що це, через що піти, через винахід, через торгову марку чи через там щось інше. Але от я би хотіла, щоб у вас сформувалося бажанням і розуміння монополії. Так само і оці патерни всі різні, які повторюються. Оце джинси, ви ж розумієте, що це джинси, і оце їхня торгова марка. Запах так само є торговою маркою. Наприклад, якщо ви приходите в якийсь барбершоп, то там буде запах, він може бути і так далі. Перейдемо з вами до того, що не можна. Ой, перескочила. До того, що не можна. Це те, що ви маєте знати, коли ви думаєте про назву. Тому що є певні моменти, які, наприклад, юрист, який реєструє вам компанію, взагалі юристи, вони по-іншому дивляться на назви, вони не розуміють ці обмеження, чому не можна. Це тільки в інтелектуальній власності є таке розуміння. Ну, наприклад, якщо ви назвете Adidas і Adidas Group, то для нормального юриста, який реєструє юридичні особи, це велика різниця. Навіть якщо ви скажете там Adidas 1, це вже відрізняюча ознака від Adidas, і зареєструвати юридичну особу можна. А от для нас, для торгової марки, це взагалі нічого, немає ніякої відрізняючої ознаки. Це все одне й те саме. І там Adidas, і там Adidas. До того ж, загально вживані позначення, наприклад, молоко. Чого термос втратив термос? Тому що вони перейшли в загально вживані позначення. Для них термос, це для всіх споживачів Америки, термос стала пляшка, яка тримає температуру. На цій підставі їм і анулювали всі їх торгові марки. Тому тут треба свою політику контролювати, не давати ніяких публікацій наукових, ніяких патентів, куди ви вставляєте слово, ну, термос в даному випадку буду казати. Тобто ні в якому разі, ні в яких публікаціях і дивитися словники, наприклад, тому що термос, наприклад, війшов в словники. І сама компанія нічого про це не зробила. Вона мала подавати і боротися з цим. Вона не боролась. Описові позначення, які вказують на вид, якість, склад і призначення. Ми, наприклад, коли тільки почала з'являтися Aesthetic Health, я про неї ще не чула, це от прям як галузь почала з'являтися, то її можна було зареєструвати в деяких країнах. Європейська спільнота нам відмовила саме на те, що це вказують вид, якість, склад, призначення тощо. От на цьому. Вид, якийсь, склад – це так само кілограми, грами, не можна. Вводить в оману споживача. Хибне уявлення про товар, послуги, ображають моральні норми, суперечать суспільним моралі. Що тут хотіла сказати? Іноді тут треба дивитися на практику самої патентної установи. Можу вам сказати, що українська Укрпатент відмовив eBay в реєстрації торгової марки. Потім вони все ж таки добилися, але на початку експерт вирішив, що це погане слово для українців. Він взяв їм і відмовив. Ну, якось так вийшло. Тому тут може бути все, що завгодно, і буде залежати саме від експертів. Хочу вам, щоб вам не було скучно з цим, хочу вам показати, як зробили італійці, зробили Apple. Мені здається, що це дуже елегантно було. Ми всі, я думаю, з вами знаємо, хто такий Стів Джобс. І Apple, в принципі, вона ж ніколи не вкладалася в розкрутку самого імені Стіва Джобса. Вони там і конфлікти в свій час мали, але Стів Джобс – це вже така, ну, епічна особистість. І от з'явилися італійці, які взяли і зареєстрували отакі торгові марки. Вони спочатку їх зареєстрували для джинсів. А потім, коли в них це вийшло,
Вони зареєстрували, почали додавати туди товари, і в тому числі телефони, там якусь аудіоапаратуру, і почали вести перемовини з китайцями про те, щоб зробити, ну, щоб їм продати ці торгові марки. Компанія Apple почала з ними сваритися і вести судові певні розборки і програла. Зараз я дивилася, близько 150 фірм і торгових марок по світу Стіва Джобса. Він чудово собі мандрує. Я не знаю, в що це виліється, чи буде з цього якась всесвітньо відома марка, але на сьогодні вони отак от обійшли Apple. Тому ще раз повторюсь, до монополізації. Дивіться, що для вашого бренду є важливим, і обов'язково на цьому зосереджуйте увагу. Хочу показати вам українську воду. Я думаю, що ви її знаєте. Це Юрія Фарм. Вони зробили ось таку пляшечку. І подивіться, я вам трошки розказала, чи можете ви з того, що я вам розказала, розпізнати тут торгові марки? Що тут може бути торговою маркою от в цій пляшці? Хто може? Форма пляшки. Окей, згодна. Зелений. Точно. Дизайн чого? Добре. Дивіться. Ой. Дивіться. Щас. Що хочу сказати, білі букви на зеленому фоні. Дивіться, дизайн лого, лого Ріо. Ріо – це однозначно логотип. І він може бути як словесний, тобто просто словесна торгова марка, вона, якщо є у вас можливість, ви зробили пошук, от ви придумали взагалі, як ви вигадуєте бренд. Ви ж коли вигадуєте бренд, ви сидите і ну, бажано знайти все-таки таке вигадане слово, яке раніше його в цій галузі не було, хоча б в цій галузі не було. Але якщо зробити пошук торгових марок в Європі, то їх більше 2 мільйонів. Тобто вже немає дуже мало з таких слів, вже їх так вже перебрали, тому їх треба перевіряти в самому і якось адаптувати. Отак Ріо, наприклад, тут специфічне зображення Ріо, і його можна так реєструвати. Воно ні на що не схоже, воно оригінальне. Тут є і робота дизайнера, точно є, вона видна. Тобто тут є торгова марка, це саме зелений фон і 3 букви. Правильно? Хочу вам сказати, що коли ви подаєте торгову марку, вам оці кольори, вони вторинні. Треба спочатку подавати в усій кольоровій гамі, тому що у вас можуть з'явитися конкуренти, які його зроблять жовто-блакитне, і ви нічого їм не скажете. Ну, скажете, але це буде через суд. А вам все ж таки треба зробити так, щоб судів не було, бо це дорого і не передбачено, особливо в Україні. Тому, де всюди, в принципі, суди – це, як правило, непередбачений ризиковий фактор. Тому ми з вами запам'ятаємо, що перша реєстрація – це завжди вся кольорова гамма. Потім, якщо ви розумієте, що, наприклад, зелений колір і саме такий пантон – це ваше, ви однозначно завжди будете зеленими, і вам по барабану, якщо хтось теж буде, ну, буде жовтий, синій, червоний, вас це не цікавить, він вам не конкурент. Тільки в такому випадку ви закриваєте за собою зелений і робите все тільки в зеленому кольорі. Звертаю також вашу увагу на оці позначки. Бачите, тут такі всякі, як знаки якості. Там фізичне навантаження, інфекції у дітей, алкогольна інтоксикація, отруєння, діарея, висока температура. Воно начебто нічого такого, але іноді ми стикаємося з тим, що якісь з цих значків може бути в майбутньому використаний як знак якості.
І якщо ви виробляєте не таку, наприклад, велику кількість, а якийсь особливий значок, і ви кажете, що це токсикоз у вагітних, от так позначається. І у вас є лінійка продуктів, на якому ви ставите, що це токсикоз, або там діарея. Тоді оцю позначку теж треба зареєструвати і як авторське право, і як саму торгову марку. Тому що потім у вас з'являться бажаючі, які теж будуть ставити на своїх бутилках отаку токсикоз у вагітних. Тому завжди передбачайте, що саме зробить конкурент, що саме у вас таке класне, що вони захочуть скопіювати. І це саме ви маєте знати, тому що ви розробляєте стратегію розвитку бренду, ви її базуєте на якихось точках. От саме ці точки мають бути озвучені, що от, наприклад, в нас ця вода Ріо. Окрім того, що це класна бутилка, вона скручується, вона ергономічна, її можна там буквально закрутити і в сумочку собі засунути. Тобто це винахід фактично. Крім оця бутилка, там ще й склад дуже класний. Я, до речі, вам рекомендую цю воду не просто так, тому що сорбітол там є. Сорбітол у великих кількостях взагалі в Європі випустити таку воду буде важко. Треба міняти склад і забирати звідти сорбітол. А в Україні і взагалі є такі дослідження, які говорять про те, що сорбітол, особливо для людей у віці, він потрібний. Це як боротьба зі старінням. Тому Микола Іванович включив, власник Юрій Фарм, він включив сорбітол в цей склад. В нього це була основна ідея, цей сорбітол в складі води, яку можна пити як столову воду. І оця ідея включити сорбітол як столову воду, це теж такий стовп, на якому тримається оця вода Ріо. Відповідно, її треба монополізувати. Для цього треба його озвучити. Тобто і маркетологи, і той, хто на цьому базує всю ідею і розробляє отакий, саму стратегію розвитку бренду, він і має на цьому наголосити, що це для мене дуже важливо. І сорбітол в таких водах – це вже патенти, це вже там дуже складна частина, я не буду про неї сьогодні говорити. Але патенти – це завжди цікаво в монополії. Так, дизайн. Тут така штука, дизайн – це, от ви казали, що в цій пляшці один з головних факторів – це дизайн. І це дійсно так, але є свої моменти. Є дуже велика різниця між Україною і Європою. Ми з вами йдемо в Європу, тому я буду вам казати про те, як це працює в Європі. Значить, взагалі дизайн, він був розроблений як бонус для виробника, для того, щоб коли ви щось там собі вигадуєте, якесь нове бачення зовнішності якогось продукту, то вам дають 10 років монополії на цю зовнішність. І як на це дивляться? На це дивляться з точки зору, от подивимось на пляшку Ріо ще раз. Білі букви на зеленому фоні, Богдан написав. Оце бачення дизайну. Торгова марка, для неї все важливо. Кожна крапелька, цяточка, там крапочка, Р, Є, О. Оце торгова марка. І якщо ти замість Р поставиш не Є, О, а Р, О, О, це вже там не дуже це вже не моя торгова марка. Ти порушуєш, не дуже. А дизайн, він на цю пляшечку дивиться от саме так, білі букви на зеленому фоні, от така якась пластикова гафрована бутилочка, тобто як трошки підсліпувата хазяйка, яка не знається на цих водах. Це не має вона відношення до виробництва води. Просто там, от як я йду собі по поличках, дивлюсь, куча води, я не розпізнаю, що там написано, 2 великих букви, 1 маленька посередині. Оце дизайн. Це як працює дизайн. Чого він в Європі такий популярний і чому з'являються оці румуни-маркетологи? Тому що в Європі дизайн коштує дешево,
реєструється дуже швидко. Ну, як дуже швидко? 3 місяці. Але, наприклад, торгова марка, вона може і рік реєструватися, а тут 3 місяці. І у вас вже на руках свідоцтво, і ви вже можете ввести його в митні реєстри. І це вже серйозно, да? І вона не проходить експертизу. Якщо в Україні вона проходить експертизу, і там куча всяких проблем, ну якось все в Україні зараз не френдлі для виробника, то в Європі вони роблять все, щоб зареєструвати, і далі йдіть розбиратись в судах. І виходить, що це стало тим інструментом обов'язковим, яким вже бачення цього дизайну, всі упаковки, всі ваші продукти, які ви хочете вивести в Європу, вам треба нове, не нове, вам треба їх реєструвати. Ось подивіться, як румуни зареєстрували українську халву. Вони замалювали лого виробника, там було Норсу. Вони його просто замалювали і просто зареєстрували. Це я взяла з реєстрів. І вони зупинили таким чином. Тому ви маєте бути готові. Тут до цього я розібрала цей кейс дуже детально Вікторія відразу вам дала журнал. Я там дуже детально розписала, як це працює механізм, як румуни це зробили, чому вони так зробили. Тому що, виходить, вони не претендують на слово Норсу. Норсу було зареєстровано як торгова марка. Українці зареєстрували сам логотип Норсу, тому його тут замалювали. Але причому тут, як ви бачите, воно замальовано професійно. А коли це вони змінили вже картинки, на самому початку вони його тупо замалювали чорним фломастером. Я коли з цим розбиралася пару років тому, то там взагалі була така нахабна реєстрація, тому що, почитайте, якщо захочете, там цікаво. Вони це зробили перед тим, як продукт зайшов. Що тут хочу вам сказати? Було б дуже добре, я буду вам дуже, дуже рада, якщо команда, яка випускає новий продукт, буде ретельно збирати документи, які стосуються от такого продукту. Наприклад, по халві. Я б могла анулювати оцю реєстрацію, якби у власника були документи, які підтверджували би створення цієї упаковки. Але ж ми так, я знаю, що в Україні важко, і ми там намагаємось розробляти дизайни, ми розробляємо упаковки, етикетки там якось тихенько і за них не платимо. Або платимо так, що у нас офіційних документів немає. Але якщо ви виходите на європейські ринки, якщо у вас серйозні вже такі наміри, у вас мають бути і документи всі зібрані. Це дуже важливо, коли у вас є документ, підписаний з дизайнером. І що в якому, тут хочу просто вам сказати, що ви маєте знати, що коли ви намагаєтесь щось дати рекламу, коли ви рекламні проспекти, каталоги робите, у вас має бути внизу, там ви можете так зробити, що його і видно не буде, але обов'язково у вас має бути знак копірайта. От бачите, як я написала ось тут, знак копірайта Олена Якубчук, рік. У вас в кожному вашому друкованому документі, на сайті, в PDF-документах у вас має бути знак копірайту, ваша компанія або фізична особа і рік. Чому це потрібно? Тому що ви таким чином збираєте інформацію, яка вам допоможе боротися в майбутньому, відстояти себе та збільшити вартість вашого бренду. В даному випадку, от з цією халвою, це було б дуже нам необхідно, аби ми показали, що насправді ми це зробили і маємо право пріоритету, це ми розробили, і воно належить нам, не румунам. І якщо у вас таких документів немає, в яких ви, договір, наприклад, з дизайнером чи з дизайнерською компанією, не забудьте, що згідно, я вам тут трошки про право скажу, воно з одного боку дуже добре для маркетологів, рекламістів, дизайнерів і так далі, але воно дуже небезпечне для власників і взагалі гранічно. У нас є кодекс
Цивільний кодекс, і згідно цивільного кодексу, як вам належить 50%, ну, дизайнеру належить 50% прибутку від товару, який оце продається. Ви ж не забрали в нього права. Ви ж займаєтесь тиражуванням фактичного його малюнку. Якщо ви тиражуєте його малюнок, значить, ви використовуєте його твір і його майнові права, і тут треба бути дуже обережним. Це так само з сайтами, з усім. Коли ви замовляєте в когось щось графічне, ви маєте не просто там інвойс. До інвойса має йти акт виконаних робіт, в якому чітко прописано: ось така етикетка була розроблена, ось додаток, і там оці етикетки всі наведені. І ви їх збираєте. Всі майнові права передані. От фразу буквально, це вже, звісно, до юристів ви скажете, але ну, я думаю, що тут має працювати команда. Я не знаю, в кого, хто і коли, що заробляє, але йдуть напади часто на бізнес, зараз вже, вони йдуть через авторське право. Саме от те, що не було врегульоване. Так, щось я пропустила. Це я хотіла вам показати. Ось, подивіться на туалетний папір. Як ви думаєте, що отут, спочатку на рулон? Те, що ви тут бачите, тут торгові марки чи дизайн? Скажу я, тут, виходить, торгова марка, напис ІТМ і дизайн. Дякую. Я дякую, що ви такі молодці. Дивіться, ось цей дизайн, і те, і те. Єдине, що тут треба дуже ретельно розібратися в тому, що саме є торговою маркою. Торговою маркою є слово, без оцих спеціальних шрифтів, саме слово. Якщо воно не закрите, його однозначно треба закривати. Друге, це графічна форма цього слова. Ось вона ж повторюється, бачите, просто в кольорах, але вона, в принципі, стійко повторюється. Далі отаке тиснення. Я відразу хочу вам сказати, що якщо ви його зареєструєте як торгову марку, його можна пускати і як торгову марку, і як дизайн. То оці пір'ячка, вони будуть йти в торгові марки. Вас нарушають тільки ті, які його малюють прямо один в один. От прямо ці всі рисочки всі є. Ну, трошки там, може, воно нагадує. Да? Якщо ви реєструєте його як дизайн, це говорить про те, що це пір'я на білому фоні. Якщо ви подасте без зазначення кольорів, то це буде просто тиснення на світлому фоні. Тому що, вважаєш, воно, в принципі, мені здається, буде неправильним реєструвати в одному кольорі. Ви можете варіювати трошки пантони, ваші конкуренти можуть варіювати пантони. Тобто, якщо ви хочете закрити просто пір'ячко, вам треба подати заявку на дизайн, і саме на дизайн без зазначення кольорів, і в таких там буквально правильно написати опис, щоб це закрити пір'ячко. Але краще за все, тут буде працювати авторське право. Це така фантастична частинка, про яку мало хто знає, мало хто використовує, вона дуже дешева. Вона насправді є офіси по інтелектуальній власності в Україні, в Америці, а в Європі їх нема. Ну, є один тільки в Угорщині, і то він такий. Ну, це не таке, як у нас і в Америці. Там просто відправляєш лист, грубо кажучи, самі собі можете відправити той лист, не відкривати до тих пір, поки не буде судових всяких засідань. Тобто в Україні є така установа, яка закріпляє за вами авторські права. Користуйтесь. Чому я кажу, що це авторські права?
Тому що авторське право, воно таке забавне. Оце ми бачимо з вами пір'ячко. Якщо там хтось намалює теж пір'ячко, теж на туалетному папірі, але воно буде вкрай інше, але це пір'ячко, і якимось чином воно буде нагадувати оце, що є тут, то все, він порушує ваші права, ви можете його зупиняти. Більш за те, ось подивіться на моє оце дерево. Я не буду його реєструвати в кожній країні, десь я його, ось. Я не буду втрачати кучу грошей для того, щоб в кожній країні своє дерево подати. Все ж таки торгові марки дорогі. Але це авторське право, це ж малюнок який. І цей малюнок я зареєструю через авторське право. А в торгових марках в будь-якому в Європейському Союзі, та майже в усьому закони уніфіковані, якщо мені належить авторське право, я можу зупинити реєстрацію торгової марки. І це дуже класно, мені не треба витрачатися. Авторське право я реєструю один раз, воно діє життя автора 70-75 років після смерті в залежності від країни. В одну заявку я можу включити все, що завгодно, там весь свій сайт, весь брендбук, туди все задати. І при цьому кожен елемент, який можна використати окремо, він зберігає весь об'єм авторських майнових і немайнових прав. Тобто, ось в мене написано дерево, і тут написано інтектика. Якщо ви використовуєте дерево без інтектики, ви порушуєте мої права. Так само з цією зєвою. Ось, ви можете, я вам про це розказала, ось подивіться тут. Бачите, скільки тут елементів, їх тут повно. От тут їх ще більше, тут є оце таке типу сердечко, тут є оцей лого, тут є оці всі. Так от, якщо хтось напише делюкс от саме так, він буде порушувати авторське. От все буде інше, все буде по-різному зроблено, але ви берете і пишете ось саме так. Це означає, що на вас можна напасти і у вас будуть проблеми. Тобто, ось, який тут що можна забрати? Оце сердечко, сердечко це очевидно. Да? Софтіс, наприклад, оця свічечка з цим, оцей колір такий. Тобто, якщо хтось робить щось подібне і в ньому вгадується мій твір, який я реєструвала як авторське право, я вже можу його зупиняти. І це вже прекрасно в якійсь мірі. Я, мабуть, вас вже втомила, тому я хочу вам дати приклад ось такий. Ось подивіться на це. Це новий інструмент, який використовують, загубила чат, зараз трошки в мене поїде чат. Так, подивіться. Презент. Подивіться на оці Luxury Cosmetic Omni. І я б хотіла, щоб ви звернули увагу не тільки на те, як вони вирішили продавати свій продукт, а й на те, що вони ось тут пишуть Facial Serum with M007. Бачите? То, якщо подивитися, що таке M007, не зовсім бачите? Ой. Зараз я спробую його збільшити. Зум. Я дуже вибачаюсь, я не можу його збільшити. Зум. Я вам скажу, а потім ви побачите в самих цих слайдах. Тут просто написано, оця Omni Bioceutical, вони випустили цілу серію продуктів і сказали, що це не просто так, facial serum, в ньому є M007, якийсь комплекс невідомий. Нормальний споживач, звідки він знає, що таке M007?
007 гарна асоціація йде, М, не знаю чого М, але вони так назвали, в описі вони сказали, це запатентовано. Це дуже класний комплекс, він такий прекрасний, чудовий тільки для вас, там все вам відновить для вашої шкіри, і в них ціла серія продуктів, це не один, там їх багато, і всюди там М007, бачите, ось тут. Це ціла лінійка продуктів. І вони пишуть, от я, бачите, зробила більше, М007. І вони пишуть, що це запатентована суміш. Вони самі плутаються, коли пишуть в описі на своєму сайті. Вони іноді пишуть, що це просто fulvic acid, іноді пишуть, що це якийсь неймовірний комплекс. Насправді, я б підняла патент, подивилася, що це певна фракція. І в патенті взагалі йдеться не скільки про фракцію, а про спосіб там відновлення шкіри. Тому це більше не скільки там щось таке видатне, скільки такий маркетинговий крок. Але фракцію вони називають М007. І далі вони вкладаються майже всюди, кажуть, що ця фракція кислоти, яка саме ця кислота, саме ця фракція з таким розміром частинок, з таким там, тобто це чисто наукова така науковий термін вже М007. Він вже майже науковий термін. Якщо вони ще випустять, вони, слава Богу, в самому патенті не вставили цей М007, але якщо вони на це як хіміку з базою. Ну, я хімік, тому ми це знайшли, коли робили патентний пошук по іншій косметиці. І нам стало дуже цікаво, тому що я якраз ж готувалася до нашого семінару, і мені дуже зараз запав цей термос. І знову ж таки скажу вам, що я вам раджу, ви зможете знайти цю статтю, яку я нарешті допишу. Я її буду публікувати обов'язково і на своєму сайті, ви можете почитати. І от зараз, і це не тільки оцей Омні, це так само зробила, є ще одна SkinCare, вони зробили там ІНН, теж така фракція, вони теж там щось висказали, не М007, по-іншому, там 3 букви ТСН і щось ще. Тобто зараз пішла оцей в лакшері косметики, вони хочуть виділити, що ми не просто так, в нас, отут же ж вони пишуть, бачите, як facial serum, ну просто facial serum, тут немає ніякого особливого брендового назви, але вони акцентують на тому, що тут спеціальний, якийсь суперспеціальний комплекс, і це наша фішка. Друге, лакшері косметика теж, в нас оце стандартно, да, буде доступний. Вікторія викладе, просто трошки, мабуть, пізніше. М0, ну, тобто вони акцентуються от саме на цьому комплексі. І тут все буде залежати саме від маркетологів, тобто від вас буде залежати, щоб ви, коли будете представляти продукт, ви ні в якому разі не перейшли межу між науковим терміном і оцим брендовістю. Ось тут там, я не знаю, видно вам чи ні, але вони завжди ставлять М007R. Оце точно, але не завжди. Ось подивіться, with cleanser, with М007R забули поставити. Колись суддя цей Абрамс взяв, якщо почитати його рішення, він про це і казав, що термос не завжди писав біля слова термос R. От не писав, тепер я в тебе забираю торгову марку. Аби писав, не забрав би. Потім ні в якому разі не має вийти ніякої статті, в якій би наукової, в якій би сказали, що М007 – це комплекс. Це комплекс, там, фракція, це там щось таке. Тобто, якщо з'являється така стаття, маркетологи мають відразу відреагувати і сказати ні-ні-ні, заберіть оцю фразу, треба забрати. Обов'язково. Тобто ніякого розмивання ніде не має бути. Хочу повернутися і попросити вас, все ж таки, хочу, щоб ви хоч щось одне розібрали самі.
Ось подивіться, на мій погляд, це оригінальна подача з такої лакшері косметики, тому що фактично пропонується людям, там я подивилась на сайті, в них підхід такий, що ти підписуєшся на півроку, можеш на рік, і в тебе автоматично з картки твоєї знімаються гроші і відправляються тобі, замінюючи ці тюбики. А оця штука, ти один раз її купуєш, і потім ти її сюди вставляєш. От як ви думаєте, що би ви хотіли б тут закрити? От що вважаєте, що ви будете бачити тут, що от це має бути монопольно закрито тільки за Омні і належати тільки їм? Так, технологія дозатора. Е, Може бути, якщо він оригінальний, багаторазовий дозатор. Я зрозуміла, бо я думала, що ви під дозатором маєте ковпачок, а ви маєте на увазі взагалі всю конструкцію, правильно? Так, я зрозуміла. Я зрозуміла. Багаторазовий ось такий. Да. Тут, знаєте, як цікаво, фактично, це вже тут буде працювати наповнення тюбіку. Згодна, да. Ось тут все ж таки нікуди не підеш від самого технології і від патентів. Тут буде потужніша комбінація, як у Макдональдса. Мало того, що тут наповнення, сама торгова марка, оця кружечок, оце Омні Біоцефті, Омні одна торгова марка номер 1, Омні Біоцефтіка, торгова марка номер 2, кружечок окремо, торгова марка номер 3. Потім сама бутилочка, це і торгова марка, і дизайн. Причому дизайн, там є така можливість, треба просто правильно його подати. От Господи, по-болгарськи розглобляємий, це ж треба забув. Розбірний дозатор, да, який можна зібрати і розібрати. От дизайн дозволяє це запатентувати, закрити за собою, що в мене розбірний такий дозатор. Але якщо ми подамо це на патент на дизайн, то в нас буде прив'язка, от саме такий зовнішній вигляд. Да? До речі, кришечка, бачите, якась кришечка окрема. Тут треба йти як Кока-Кола. Мені кришечка окремо теж важлива. Нема чого мою кришечку копіювати. Це моє. Далі все залежить від цього тюбіка і від цього дозатора. Я вже знаю, стикалася з тим, що ці тюбіки і оці такі дозатори, ковпачок, вони іноді стандартні. Якщо лакшері косметик може замовляти і свою дійсно там якусь розробку. Якщо це розробка, то однозначно треба її патентувати через винахід або корисну модель. В лакшері, як правило, в них щось своє. Тому тут ще й будуть винаходи, плюс в них вже є патенти на оцей Fulvic Acid, бо вона дуже специфічна, вона не є активною речовиною, яка входить, до речі, я просто хочу вам сказати, якщо ви раптом будете працювати з хімією в якійсь сфері, там будь-якій, то там є непатентовані найменування. Непатентовані найменування – це активні речовини. Наприклад, там сода ви не можете зареєструвати, і там Fulvic Acid ви теж не можете зареєструвати. А от М007, що є фракцією Fulvic Acid, ви вже можете зареєструвати. Тому тут теж треба бути уважним. Тобто тут, в даному випадку, буде цілий набір прав, і його весь треба підтримувати. Тому от ці лакшері косметик, вони такі і дорогі, бо вони дуже сильно вкладаються. І я вам дуже хочу показати оцю класику, щоб ви просто знали. Львівські дріжджі – це класика. Коли зробили бренд, вклали в нього дуже багато грошей, а він взагалі не працює. От просто взагалі не працює. І тут якраз, я не буду казати, хто в цьому винний, але я думаю, ви самі зрозумієте. От є львівські дріжджі. Коли ви вигадуєте свій бренд, не можна вказувати
взагалі намагайтесь тікати від будь-яких географічних позначень. Будь-яких. Для цього є дві причини. Перша, воно входить в перелік неохороноздатних слів. Друге, на вас можуть накласти якісь додаткові податки. Тому що, наприклад, якщо ви каштан будете в Києві використовувати, ви ще й будете платити податки. Якщо ви будете в Європі там використовувати якісь позначення, то ви теж будете, ну там, я знаю, Діканька не можна, в Славському є там певні свої обмеження, це те, що в Україні. От львівське, не треба було їх використовувати. Далі дріжджі. Дріжджі – це вказання на продукт, який там в цій упаковці лежить. Також не можна, він теж входить в перелік термінів, які не можна, не підлягають захисту торгових марок. Тобто ось ми маємо це свідоцтво, бачите, воно видане. Але я забула, з якого року був, здається, 95-й код, який потім зі свідоцтва про торгову марку взяли і вилучили. Не знаю, для чого вони це зробили, але його не пишуть. Що таке 90-й код? Це дискламація. Те, що в тебе начебто є, а прав в тебе на нього немає. Якщо ви подивитесь на цю торгову марку, тут львівські дріжджі, слово львівське неохороноздатне, воно дискламоване, слово дріжджі дискламовано. Що залишається? Залишається щось сіре, і на ньому оце ось така графічна штука. Все. Тобто оце торгова марка, вона є, але її нема. Вона нічого не захищає. Подивіться на конкурентів, які вийшли. Львівські ензими. Дріжджі – це ензими для спеціаліста. Схоже, дуже схоже, але коли були судові засідання, ну, нічого не можна було зробити. Начебто схоже, але львівські ензими – це насправді охороноздатне позначення, бо воно там не продається ензими в коробці. Ензими – це якби самі дріжджі містять ензими. Тобто це не пряме вказання на товар. Відповідно, ось тут, то, що зробили конкуренти, вони теж обійшли. Тут дуже багато вони зробили торгових марок в різних кольорах, вони вклалися кучу грошей в ці всі свої етикетки, упаковки. І це, в принципі, ну таке, викинуті гроші. Тому дивіться, щоб ви не робили. Якщо ви робите, от, наприклад, зараз фармацевтика каже, що ми хочемо будь-який, наприклад, магній. Я продаю магній, і я хочу, щоб людина зайшла в аптеку, і їй в очі прям кинулося цей магній, тому що вона за магнієм прийшла. А потім вже десь там щось написано, що це там Bayer, наприклад. То тут ви маєте розуміти, що ви на магній не претендуєте. Ви просто його, це як фішка така маркетингова, але ви нікому не збираєтесь забороняти слово магній. І дуже швидко розкажу вам про цю халву. Мені вона дуже подобається з точки зору авторського права. Тут такі гори, вони зробили їх в різних таких кольорах, я прям в абсолютному кайфі. Але що тут, яка тут ситуація? Бачите, там їх, здається, 17 торгових марок європейських, це українці теж. Ну, тут захисту нема, як торгових марок. Ось тут, бачите, скільки тут таких багатих елементів. Вас не будуть повторювати один в один. От взагалі не будуть повторювати. Будуть робити щось подібне, але повторювати один в один не будуть. Значить, це не торгова марка. Mountain Stories. Якби ви запатентували просто Mountain Stories, отак от, це було б, ну, доречно. Mountain Stories, да, це торгова марка, але якщо ви подаєте отак от все хором, то Mountain Stories губиться на фоні всього іншого. І коли з'явиться конкурент, який назве себе Mountain Stories, а зробить іншу картинку, ви до нього не зможете ніяких прав пред'явити. Тому ось це купа реєстрацій, кожна реєстрація просто 1500 як мінімум, хоча насправді це авторське право. Воно ефективне, дешеве і класне, плюс дизайн, що можна там погратися в кольорах. Тому з розумом
робіть все. В заключення, перед тим, як перейдемо до того, що я буду з радістю відповідати на ваші питання, хочу просто резюме зробити. Що я хотіла до вас донести, це я ще там різні. Що я хочу до вас донести? Що патентне право – це монополія, і щоб ви до цього ставились як до монополії. Друге, як тільки ви подумали про якусь країну, що ви кудись хочете масштабувати і вивести свій продукт, ви, скоріше за все, точно будете міняти етикетки, упаковки, ну, вам хоча б переклад треба зробити. Як тільки ви починаєте перші робити кроки, ви вже в цьому напрямку маєте зробити певну підготовку і закрити за собою, як мінімум, бренд. А якщо це Європа, то як тільки ви одержуєте від дизайнера якусь графіку, ви вже її відразу подаєте, прям негайно ви її подаєте, щоб з колегами там не зустрітися. І третє, будьте уважні і збирайте свої оці надбання, що я під надбанням називаю, як тільки ви звертаєтесь кудись на розробку якоїсь графіки чи чогось, у вас має бути договір і підтвердження того, що воно до вас перейшло і належить вам, і це збільшує вашу цінність. Я, до речі, сказала, що це доказова база, але так само це збільшує вартість бренду насправді. Кожний документ, в якому написано, що ви витратились і це отримали результат, тобто це продажі, це етикетки, каталоги, там будь-яка продукція, сайти і так далі. Ви все маєте, я не знаю хто, в різних компаніях по-різному, але має бути людина, яка все це збирає в якусь там фізичну чи віртуальну папочку. І таким чином, коли буде треба кредит, чи продати долю, чи вийти в акції, оця папочка зіграє неймовірну роль. А коли йдуть взагалі судові якісь дебати, то вона теж відпрацює себе. Тобто оці штуки треба... Ну і думайте про те, що не можна порадьтеся перед тим, як ви щось вигадуєте, щоб не зробити львівські дріжджі другі, порадьтеся з патентним, з грамотним. Я просто, патентних стратегів треба вибирати як лікарів. Якщо не вірите, не слухайте. Якщо вірите, слухайте, довіряйте і йдіть по стратегії, яку вам зробили. Ну, так, вроді би, дуже намагалася вам розказати. Буду рада вам відповісти. У нас, дякую, Вікторія, в нас Фейсбук-сторінка, там, де я почала і друкую періодично поради від патентного стратега, я зробила телеграм-канал, зробила X, і у нас є YouTube. На YouTube ми будемо робити з наступного тижня, в нас виходять по лекції на один тиждень одна лекція, це буде курс саме для підприємців і маркетологів. Що треба знати дуже детально по кожній, там, де будуть і патенти, і міжнародні, бо знаємо ми багато. І буду вам вдячна, якщо ви будете писати мені питання, тому що я буду на них відповідати. Дякую, буду рада відповісти. Дякуємо, пані Олена, дуже цікаво. Ну і зараз, шановні колеги, прошу запитання. Доброго дня, мене звати Ксенія Стрельченко. У мене є питання, чи можна трішки більше розповісти, чому не можна використовувати каштан як частину свого бренду, бо це не є географічним показником. Тому що це символ Києва, і київська адміністрація, я колись років 10 тому на якомусь етапі я стикалася з цим, що мої клієнти вирішили використати каштан. І каштан – це символ Києва, і зробили для цього, ти маєш одержувати дозвіл в Київській міській адміністрації. І, відповідно, платити відповідні додаткові податки. Так само символ Києва – це, ви знаєте, либідь, ще Кихарів. Це авторське право,
Я не знаю, закінчились, він ще був живий, значить, ще не закінчились авторські права, і були представники цього автора, і вони, навіть один з них був моїм вчителем, він нападав на всіх, хто використовував оці Либідчик і Харівку, хто там використовував на своїх щось там, сирки був київський, я пам'ятаю, хтось зробив, потім хтось там ще щось зробив, туди наліпив цей пам'ятник. До них відразу йшла претензія, там, заплатіть 100 тисяч за використання, за порушення авторських, дякую, Ірино, за порушення авторських прав. 100 тисяч – це був такий механізм. Просто я теж оце хочу вам сказати, не лякайтесь, коли до вас йдуть претензії. Ну, якщо ви прям так, якщо ви свідомо порушуєте, це одне, якщо ви не свідомо порушили і отримали претензію, що там заплатіть там мільйон. Лякайтесь, звісно, але не дуже, тому що, як правило, я вже цей механізм бачила, це так пишуть для того, щоб ви злякалися, і потім вам скажуть, там, ну, добре, там, 10 тисяч, окей. Але не порушуйте авторські права, розумійте, що за ними хтось стоїть взагалі-то. Дякую. Да, і вам дякую. Що є питання в чаті, Світлана Єрьоменко задала. Мадридська система реєстрації товарних знаків використовується українськими підприємствами? Чи знаєте приклади? Таке питання. Ой, ми дуже багато її використовуємо. Мадридська система, вона гарна тоді, коли ви подаєте на країни більше, ніж 3. Тоді її вигідно використовувати. І якщо ви не йдете на Європу, якщо у вас Європа, краще подавати напряму. До речі, хочу вам сказати, що Європа сприймає Україну як частину Європи і дає Україні гранти. Тобто, якщо ви хочете зареєструвати торгову марку в Європі, ви можете подати на грант, вони вам не компенсують всю суму, але вони дадуть вам часткову компенсацію. Ви можете звернутися до нас, ну, мій відділ торгових марок вам надасть всю інформацію і подасть навіть вас на... Ми вже 2 роки так подаємо на українців через гранти. Гроші приходять буквально через 2 тижні компенсації. Я дуже рада, що вам сподобалось. Я сподіваюся, пишіть, будь ласка, питання, можете їх пізніше написати. Бо мені дуже цікаво, я зараз почала, оце ж готую лекції і веду цей канал, і мені дуже цікаво, що вам цікаво, бо я буду відповідати. Чи подаєте на грант ЄС? Да, ми подаємо. Ми подаємо і звертайтеся, ми подаємо і отримуємо його, це вже налагоджена система, все якби відомо. Тому не забувайте, що ми з вами європейці. Користуємося цією привілеєю. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, пані Олено.